Біженці, іммігранти та особи без громадянства. Проблеми ідентифікації, документування та законності їхнього перебування на території України ніяк не вирішить. Втім, зараз розглядають законопроект про осіб без громадянства. Фактично, це розв'яже питання, так запевняють представники міграційної служби. На сьогоднішній день в нас проблема, щоб офіційно працевлаштовані іноземці отримували, не були нелегалами, не приховувалися, отримали посвідки на проживання, платили податки, і це вирішить майже усі проблеми економічні для України. Інша сторона медалі – ставлення до іноземців у нашій країні, упередженість, відсутність толерантності та проблеми з прикордонною службою. Саме на них найбільше скаржаться ті, хто намагається знайти тут притулок для себе і своєї сім'ї. Тут з документами, там з налоговою, там з чим, там і що, ну, завжди знаходяться які проблеми, і ніхто нічого не вирішує. Они вообще не хотят никакого контакта. Они без причин останавливают людей, их мучают, допрашивают. Даже есть у нас факты написанные, это отмечено в нашем посольстве.